липні ціна на газ для населення зменшиться на понад 10%. Такі результати наради президента Володимира Зеленського з профільними відомствами. Глава держави зустрівся з представниками «Нафтогазу» і Міністерства енергетики і вугільної промисловості та обговорив ситуацію на енергетичному ринку України. Фахівці «Нафтогазу» доповіли, що нині на європейському ринку збільшився обсяг газу, що сприяє зниженню гуртових цін. Україна скористалася цим і закупила енергоресурс, тому в липні ціна впаде. Також держава готується до зими і вже закачала у підземні сховища 14 мільярдів кубометрів, але необхідно 20. Також обговорили власне газовидобування. Найближчим часом очікується 430 мільйонів доларів інвестицій від канадських, американських та українських інвесторів у збільшення видобутку газу. Ціна газу – це один із таких ключових параметрів для населення, де є певна чутливість. І на сьогоднішній день, з того, що ми проводили моніторинг і дивилися, на мою думку, є певні підстави для зниження ціни на газ вже в цьому місяці. Кабмін зобов'язав «Нафтогаз» знизити ціну природного газу для населення в липні ще на 650 гривень за 1000 кубометрів. Відповідне доручення прем'єр-міністра Володимира Гройсмана опубліковане на сайті уряду.